Станом на 7 число у нас підйом води на внутрішніх ріках і також Дністровський басейн не наблюдається. У нас відкрився лід Нижнів, туди в район Івано-Франківської області, піднявся лід в районі Заліщик і Бурщівщина ще під льодом. Внутрішні ріки Серець, Стрепа, Збруч вскрилися, на Збручі йде льодохід. Підйому води на сьогоднішній день немає. І ще кілька днів плюсової погоди, і здутий та потрісканий лід на Дністрі в районі Заліщиків може піти льодоходом до Борщівщини і Новодністровської ГЕС, кажуть в управлінні з питань надзвичайних ситуацій облдержадміністрації. Жодних проблем із льодоходом там не передбачають насамперед тому, що рівень води у Дністрі зараз нижчий за норму для такої пори року. І суттєвого його підйому ближчим часом не прогнозують, бо суха від осені земля активно вбирає талу воду. Однак небезпеку можуть становити невеличкі потічки, захаращені сміттям. У містах і райцентрах, де є зливна каналізація, рятувальники радять почистити стічні решітки та отвори негайно. Потрібно на місцях сільським головам та й мешканцям подивитися, щоб відвести воду з своїх дворів, щоб не було тих люкальних потоплень, господарських будівель, а може в низинах і частково може житлового приміщення. Оце треба зараз звернути негайно увагу. Хочу звернути на роботу комунальних служб міста Тернополя і районних центрів нашої області щодо пропуску талих вод в місті. Це зливна каналізація, треба очищати решітки прийомні, тому що можуть бути локальні підтоплення. Загалом же погода на Тернопільщині для танення снігів без наслідків зараз, як і торік, сприятлива, вважають рятувальники. І пригадують, що 10 останніх років танення снігу і льодохід на Дністрі та інших ріках минали на Тернопіллі без ексцесів. Та якби що, до несподіванок, запевняє влада, готові. Поки загрози немає на сьогодні. Всі гідропости працюють в штатному режимі, інформація надається щоденно, всі засоби, які повинні бути приведені в готовність. У нас в грудні місяці на засіданні обласної комісії з техногенно-екологічної безпеки був затверджений план дій органів управління цивільного захисту під час пропуску талих вод та льодоходу. 20 лютого планується заслухати звіт про виконання даного плану, будуть звітувати всі керівники, голови райдержадміністрацій. Створена робоча група, яка, починаючи з 11 числа і до 20 лютого, буде перевірена наявність і стан гідроспоруд в області.